З наближенням Різдва багато суєти. Враховано листівки і дарунки, ялинка, іграшки та власні шлунки, що прагнуть смакоти. Вибагливий, бо дуже нині світ. Йому замало молока і хліба. Заморські фрукти та червона риба йому навряд вгамують апетит. І кожного святковий день веде то на базар, то в різні магазини. Заповнюються кошики й торбини. Шукаємо, купуємо й те де. Святкової вечері прийде час. Молитва поспіхом, а далі – частування. Розмови про життя, про втрати, про кохання. А ще колядок кілька в різноглас. Між іншим, може, пригадає хтось банальну давнину, події історичні, ангелики у небі феєричні, як пастухів злякати їм вдалося. Верблюди ще з волхвами на горбі, зоря, дари, різдвяні атрибути. А так потрібно на Різдво відчути народження Ісусове в собі, щоб радість ангельська у серці зайнялась, і воно освідчилося Богові в коханні, щоб звільнена душа у дні різдвяні і з піснею до нього піднялась.